Ріка Мельчук, наш львівський депутат від слова народу, власне, говорив про те, як виплачувати пенсії, його формула жителям окупованих територій. Давайте подивимось. Це цитата. Ми її зачитаємо так. Мені не зрозуміло, що це Крим, який ми хочемо повернути до зокрема живуть українці. Це не та цитата, це цитата про Крим, про воду, Далі будемо говорити. Давайте про пенсії. Таки повторюється одна і та сама казка про розділення, про те, щоб забути українців на окупованих територіях. Закон про підтримку пенсій майже проголосували. Просто він був недокомунікований і через це люди сумнівалися. Зараз він прокомунікований, і я впевнений, що з другої спроби ми за нього проголосуємо. Ну і логічно, що пану Юреві ми дамо слово. Як ви до цього ставитеся? І далі також про соціальні виплати вже на територію України варто говорити, адже там також не так все добре. Спочатку про Камельчука. Хто Камельчук? Розумієте, коли людина є народним депутатом і читає законопроекти, це прикро, але це не просто прикро, це ще й небезпечно. Тому що ну, сталося так, що я, хоч я і не працюю, але я читаю законопроекти, які вноситься Верховну Раду. Так от мова йде про законопроект 2083. Авторства пані Третьякової, до речі, стосовно кадрової політики, так от це та людина, яку рекомендував до списку Слуги народу саме пан Єрмак. Це людина вкрай небезпечна для України і для українського народу. Чому? Я з нею мав щастя дискутувати в ефірі одного з телеканалів. Вона мені прямо в обличчя заявила, що наша соціальна політика це пута. На ногах нашої економіки, яка заважає їй стартувати. Коли я їй сказав: ну добре, відмовимося від соціальних зобов'язань і що далі? Що робити з 11 мільйонами 300 тисяч пенсіонерів? Вони будуть чекати, поки вервонети в космос? Чи вони помруть тут, так і не дочекавши старту? Їй це не хвилює. І всі ідеї, які вона вносить в парламент, вони носять деструктивний характер. Одна із цих це законопроект 2083. Думаєте, що це таке? Значить, Якщо його приймають, Україна бере на себе зобов'язання не тільки забезпечити поточну виплату мешканцям окупованих територій. Мова йде про 600 тисяч мешканців не тільки ОРДЛО, але й 600 тисяч мешканців Криму. Щомісячно можете порахувати при середній пенсії в Україні 3083 гривні? Помножте на 12 місяців. Вам потрібно 21 мільярд? 600 на мешканців ордло і 21 мільярд 600 на мешканців окупованого Криму. Це щорічні виплати. Тобто 43 мільярди 200 мільйонів гривень. Крім того, в цьому законопроекті передбачено, що Україна бере на себе зобов'язання виплатити заборгованість за попередні роки необмежену часом мешканцям, які не отримували цю пенсію. Причому. Не тільки тим, хто живий, а за померлих їхнім спадкоємцям. Ну, мовно кажучи, дід, дідусь помер в 18-му році там, на Донбасі. У нього є внук бойовик, який веде війну проти України, а ми йому спадщину діду, щоб він краще воював проти України. Я вам хочу сказати: якщо немає мозгів у пана Кемельчука, то навіть Ну, вважається одіозний депутат Багуцький, то й в неї вистачило розуму вийти і сказати, що ви робите. Це ж просто кінець України. Ми не можемо знайти, вони не змогли знайти 22 мільярди на підвищення пенсії з 1 березня. І я чекаю зараз, сановні, от я дивлюсь, тут є люди пенсійного віку. Вибачте, будь ласка, я не хочу нікого образити. Просто я кажу про те, що вам з 1 березня повинні перерахувати пенсію за формулою відповідно до пенсійної реформи. Так, от ці гроші не закладені. Я тепер чекаю, як ця публіка виконає свої соціальні зобов'язання перед вами. І не виконавши перед вами, вони вже збираються взяти на себе зобов'язання помножити ці цифри на 5 по одним і по другим. Це 200 мільярдів гривень, які потрібно буде забрати з економіки України, спрацюючи, тому що платять в Пенсійний фонд, ті, які працюють тут, окуповані, окуповані території і. Конфісковані наші підприємства там ні копійки не платять. Ось чому міжнародне право вимагає, щоб це робив окупант. І замість цього Третьякова і кампанія протягують у цей злочинний закон, який в разі прийняття буде похоронним дзвоном не тільки по нашому пенсійному фонду, а вибачте по всій у нашій Україні. Тепер ще одне зауваження. Україна не може не платити пенсії українським громадянам, де б вони не жили. Але порядок, який існує, він заключається в чому? Ми ж платимо пенсії через органи пенсійного фонду. Чому сьогодні в Донецьку і Луганську не виплачуються українським громадянам пенсія? Тому що вони окуповані. Тому що окупанти знищили органи влади України. Нам немає органів, через які ми могли б це робити. Але ми кажемо цим людям, будь ласка, переміщайтесь на підконтрольну територію. Реєструйтесь, і ми будемо вам платити. І, до речі, сьогодні їм платять 600 тисячам, тому що на Донбасі, в Ордло, було 1 мільйон 150 тисяч пенсіонерів на липень 2014 року, зараз приблизно 600 тисяч отримує пенсію. Дивіться, їм платять. платять. Вони плюють на нас, зараз, на зараз, всіх зараз. плюють. Зараз. Приїхали, Олексій. отримали там Олексій. пенсію, приїхали з вас, з усіх, здерли, Дерлею, і поїхали, поїхав я, як міністр. Загалі перекрив, як школ. міністр можу діяти і міг діяти тільки в рамках закону, який є. Закон каже, що вони мають право це робити. Такий закон прийняла Верховна Рада. Тому, Тому... треба було запроваджувати воєнний стан. Так. Якби був запроваджений воєнний стан, не було би цієї проблеми. Він не відмінив би ті закони, які... В принципі, Ні, а треба було визнати, що це окупація. Людей і тоді би ці фінанси, додіться, будь ласка, зобов'язання лягали ласка. би на Росію. І цей закон було прийнято в 2018 році, і було сказано, що зобов'язання щодо тих мешканців, які живуть на окупованій території, це відповідальність окупанта. Стаття 7 про, про реінтеграцію Донбасу в парламент. Там і записано. Так я все-таки закінчувала. Я закінчу. Як працює цей механізм? Люди переміщаються на підконтрольну територію України, тут реєструються, отримують пенсію. Чому 600 тисяч не переміщаються? Да тому що вони не хочуть переміщатися. Там є невелика група людей, які не можуть фізично. Да. Їх дуже мало. А основна маса це ті бугаї, колишні міліціонери, військові, які, зрадивши Україну, боюють в збройних формуваннях. І вони ж прекрасно розуміють, що якщо вони перетнуть лінію розмежування, їх зустрінуть. Працівники Служби безпеки України і зададуть їм неприємні питання. Так само, як колаборанти, які працюють в органах влади ДНР і ЛНР, так званих. Так само, як ті, хто працює в виборчих комісіях, забезпечуючи незаконні е, імітацію виборів на цих територіях. Так, і так Так що робити, пане Андрію, яка має бути річка? Тому реакція повинна бути дуже проста. До речі, виплата мешканцям непідконтрольних територій України це є частина мінських угод. Я нагадую. І тому ніяких законопроєктів до реалізації попередніх шести пунктів мінських угод не може навіть розглядатися. От і все. А те, що вони роблять, так вони нагло порушують мінські угоди. Та ні, Андрій, вони виконують те, що ухвалило БПП з Народним фронтом у 2018 році. От і все. Ні-ні-ні. Так? От якраз так. те, що ухвалили в 2018 році, вони не виконують. Але ті приїжджають, отримують. Шість тисяч. Я раз скажу, от якраз вони не виконують. А тепер так само порахуйте Андрію. 600 множимо на 3 тисячі на кожен місяць і на і на рік. Скільки це мільярдів? Я ж вам кажу, 21,6 один всіх ваші, ваші 20, мільярди. 21,6 21, Прекрасно. і шість. От Прекрасно. Отак викидає подарувати. Якщо вони воду на Донбас постачаємо, електрику на Донбас постачаємо. Що там ще ж постачаємо, Гроші ну, по даємо. По Та вони ніколи по до нас до не вернуться. Так от, Кам'янки. Камельчука, який вимагає постачати воду на, на в Крим окупований. Ну, що ми зробимо? Це ті люди, яких обрали український народ. 30 30 Микола, у нас є. По Камельчуку. Камельчука обрали не весь український народ, а Львів'ян. Треба... Давайте поплескаємо. Давайте львів А чого ні? А чого питання Добре. до Львів'ян. Ви кого обрали? Ви, ви чому речі, за цю людину проголосували? Стан, Фомич, але не хотів Він... знати а? на Skype, Секундочку, не ви чому? Він ми... це... мудрий, це вже питання. Що... Це показує, чи мудрий наш народ. Розумієте? Мудрий. Наш народ різний. Різний. Є й мудрий, є й і й не мудрий. Ви чому за цю Ви знаєте цю людину? Не знаєте? То ви чому прийшли на дільниці, а нього проголосували? Ви з кого хочете спитати? А спочатку спитайте себе. Коли ти йшов голосувати за Камельчука? Запитайте, чому от мешканці Червонограда, чи де вибирався? Запитайте, Супаля, Супаля. Сукаля, ти, ти, ти чому за цю людину проголосував? Та крім його листівок, нічого не було на виборчих дільницях. Ніхто його не знає. І проголосував. Питання друге: в чому ж обман? Пройшов січень місяць. Кожен четверта гривня в бюджет не прийшла, яка мала прийти. Правильно? Правильно. В лютому буде це саме і в березні буде це саме. То звідки візьмуться гроші на дороги? Це обман. Грошей нема навіть грошей, ну, я... грошей нема навіть на виплати зарплати і податків на зарплату. На сьогоднішній день ця прірва збільшується і збільшується. Це однозначно. На сьогоднішній день, коли люди йдуть, там теж не дурні сидять в ДНР, ЛНР. коли когось ловлять, що він де за українською пенсією, є величезні шанси, що він позбудеться російської доплати. Там теж сидять, беруть на олівець і викреслюють. Тому. Частина людей ходить, частина когось замість себе посилає з банкоматів. Знімати там ціла своя система по крадіжках пенсій. Утримують пенсії навіть ті, от на сьогоднішній день пенсіонер в ДНР помер. А пенсія йому може нараховуватись, тому що ми не маємо достовірної інформації. Так. Він помер, чи ще живий? Скільки таких людей з 14-15 року років в той світ, а пенсії нараховується? Є ціла купа питань, на які відповіді нема, і ніхто не збирається ці відповіді шукати чи давати. Розумієте? є ну ціла низка питань, які у нашу державу заганяє, навіть не вкут, а заганяє на дно. І ми чомусь не боїмося одна. Ми посміхаємося. Нам веща смішно. А що тут смішного? Подивіться на Камельчука. Цей закон, каже Камельчук, буде проголосовано. Хоча розумієш, це кінець держави. А скільки таких Камельчуків ми ж з вами і обрали в парламент?